І ми продовжуємо спеціальний ефір до 30-ї річниці Незалежності, який ми назвали «Ціна Незалежності». Далі ми поговоримо про ті міфи, які були взагалі за перших днів і перших років Незалежності, якими ми часто жили впродовж усіх цих 30 років. Тож дозвольте представити гостей у цій частині спеціального ефіру. Павло Мовчан, поет і перекладач, голова Товариства «Просвіта», народний депутат України 1-го, 4-го та 6-го скликання. Вітаю вас, пане Павле. І 2-го, і 3-го. Так, я сказала 1-го, 4-го. Юрій Кусенко, народний депутат 1-го, 4-го скликання, двічі міністр навколишнього природного середовища України у 92-му та 98-му роках. Добрий день. 6-го скликання. Добре. Олександр Зінченко, історик та публіцист, заступник головного редактора «Історичної правди» та заступник директора Інституту національної пам'яті у 14-му-15-му роках. Так, це вже було. 14-му-15-му роках всі поправляють мене. Олександре, вітаю, дуже рада бачити. І я пропоную спершу розпочати із такого одного відео символічного, яке я знайшла в архіві Ярослава Кензюра, він був у нас у першій годині цього спецефіру. Це відео, як міняли прапор над Верховною Радою у 91-му році. Це сталося буквально одразу після проголошення незалежності 4 вересня 91-го року. І мені воно здалося дуже символічним. Давайте глянемо. Товариші, головний шах у нас до цієї події. Україна стала вільною державою, незалежною. Бачили, шановні телеглядачі, мабуть, звернули увагу на те, як спустили прапор радянської України, а потім підняли прапор уже той, до якого ми звикли впродовж 30 років, синьо-жовтий прапор, але який на зорі незалежності. Його практично ж його не було, за нього карали, і ось його піднімають над Верховною Радою, але піднімають разом із радянським прапором. І ви чули, що половина тих, хто стоїть внизу, кричать «Слава!», половина тих, хто стоїть внизу, свистять і кричать «Ганьба!». І чи не здається вам, панове, що десь таким і були ці 30 років, у всякому разі, можливо, до 14-го року, до російської агресії, ось такими і були ці роки незалежності. Одночасно два прапори. Одночасно ми залишалися однією ногою в Радянському Союзі, а однією ногою вже ступали у незалежну Україну. І нам розказували про те, що от, мовляв, особливо любила про це кричати Росія, мовляв, в Україні йде примусова українізація, та ледь не нав'язують українську мову. Але, пане Павло, чи було так це насправді? Ну, я скажу про те, що присутність того кольору, до якого нас привчали кілька десятків років, вона і сьогодні дається в знаки. Отой червоний із синім, це були дуже цікаві кольори, які легко щитувалися, наприклад, із сцени, коли виступали державні колективи, структурні підрозділи Міністерства культури. Шаровари обов'язково червоні. Крайка синя або ще щось обов'язково римувалося. Там тільки боялися жовтого. Блакитне було дозволено, але в певних співвідношеннях. І тому я кажу про цю присутність, вона в тому поколінні, яке славить, слава Богу, відходить.
воно відходить. Але чи ми, окрім цього важливого елементу символічного і кольорового, і символів національних, як тризуб, бо це велика тема, і вона заслуговує на те, щоб говорити про неї не після того, як Верховна Рада у вівторок чи там у понеділок збирається нам нав'язати нові стандарти, як кажуть, символи. Йдеться про зовсім про інше, про те, що нічого не робилося впродовж тривалого часу для того, щоб фрагментоване, а ви зауважили, навіть поділене на дві частини, щоб їх об'єднати. Не було. Не було в царині, найважливіше, культурній, нічого. Інформаційний нічого не робилося. Якщо мови, говорити... знову-таки, української мови, утвердження. Це тільки зараз, в останні роки, українська мова повертає собі, просто повертається до суспільного життя, як воно мало би бути, як ми бачимо, коли приїжджаємо в інші західні країни. Правда ж? Пані Наталі, це правда. Але я відстежую, моніторю, що робиться зараз після прийняття закону про мову. Закон про мову вступив 16 липня. Що робиться зараз? Русифікація підсилилась. Нам демонструють всі власники каналів, і телевізійних в тому числі, що це щось таке. Паралельний світ, от про який ви сказали, червоно-синій, він існує. Він існує як складова нашої небезпеки, внутрішньої. Бо, ще раз кажу, нічого не робилося для того, щоб фрагментоване суспільство об'єднати. Були маленькі зусилля. Були за часів там Віктора Андрійовича, Петра Олексійовича, бо ми говоримо про дуже важливі фундаментальні речі. Історичну пам'ять повертав, намагався Віктор Андрійович і дійсно прищеплювати, але розробленої великої програми, де б ми платили меншу ціну за незалежність, ми платили, сьогодні день триває, і серйозно, бо кожен загиблий на фронті, кожна смерть там, це є плата велика, але ми платимо не тільки смертями і життями, ми платимо набагато серйознішими речами, те, що називається підростає покоління. Немає зміни в освітній сфері. Це так само важливо, як інформаційний. А якщо немає дитини, немає вчителя, а немає програми державної, немає. Шкарлата якого нам начепили, і то фальшиво, бо не було голосів. Так. І по сьогоднішній день вони нічого не роблять. Тому ціну нам треба думати, як зменшити. Але при цьому всі ці роки говорили про примусову українізацію. Правда ж, пане Юрію? І говорили про нав'язування української мови і всього іншого. А насправді? Мені спала на думку в контексті двох кольорів української держави, які продовжують панувати в українській політиці. Одна розмова із першим президентом Кравчуком, коли я, очолюючи в Верховній Раді спеціальну комісію, що займалася розробкою національної безпеки, концепцією, пішов до нього і говорив про складові національної політики, незалежної України, які починалися навіть не з економіки національної, а саме із інформаційної безпеки, те, про що Павло Михайлович. І коли я йому говорив, що зараз на політичну арену інформаційна політика, а відтак і безпека, виходить як могутня зброя, ну, Леонід Макарович, попри те, що він займався ж пропагандою в ЦК КПУ, тим не менше дивився на мене, перепрошую, як Леніна буржуазії. Він абсолютно не міг зрозуміти, про що йдеться. Яка інформаційна безпека? Тут страйки, тут якась постійні, значить, такі перетрубації відбуваються. Я про інформаційну безпеку. Ну, це як штрих. А тепер щодо суті я хотів сказати. Ви знаєте, дійсно символічний сюжет, бо він демонструє, чому за 30 років Україна так і не вийшла на шлях національної політики, політики національного інтересу і, в першу чергу, політики, яка спрямована на відновлення не просто держави України, а відновлення українського етносу. Подивіться, як починав Ізраїль свою політику побудови національної держави. І зараз він це закріплює в Конституції, що це держава національна єврейського народу.
А у нас за всі роки незалежності... А чому ж ми так соромимося національного? А тому що за всі роки незалежності ми звикли до так званої компромісної політики. Почалася вона з того, що після проголошення незалежності залишилася комуністична більшість у Верховній Раді, конституційна, залишився комуністичний уряд. Я був одним із перших урядовців від Народного руху України. І це було Міністерство охорони довкілля, потім ядерної безпеки. І я 6 років попрацював, правда. Ігор Юхновський півроку попрацював, перший віце-прем'єр-міністр. Ну і наш реформатор Пинзеник, значить, робив реформи то туди, то сюди, але в принципі довше. Оце і все представництво національно-демократичних сил. Тому, якщо говорити про всі рішення, які тоді приймалися, це стратегічні рішення для України. Наприклад, тема ядерної зброї сьогодні дуже популярна. А приймалося то це ж тоді всі рішення по обезброюванню, і не тільки обезброювання, по вкладанню власних грошей у знищення своєї зброї. А це я називаю ядерним розоренням. Тема Чорноморського флоту, який 90% базувався в територіальних водах України, 90% передали Росії і 10% Дрантя залишили собі. Тема Бласко. Найбільший флот торгівельний у світі. Україна не має до сьогоднішнього дня торгівельного флоту. Оце все приклади того, як оця компромісна політика, яка була започаткована з підняттям двох прапорів, продовжується до сьогодення. І саме страшне. У Верховній Раді сиділа більшість представлена ГОСП парт номенклатурою. До господарників відносилися директори найбільших підприємств, голови найбільших колгоспів, радгоспів. І саме із них почалася приватизація або олігархізація української економіки. Вони прийняли не просто закон про приватну власність, а вони прийняли мораторієм на 10 років, розтягнувши паперову приватизацію, прийняли ті рішення, завдячуючи яким вони стали із ніхто, стали капіталістами найбільшими. Ось що таке компромісна політика, яка до сьогоднішнього дня працює в Україні. А вона справді є до сьогоднішнього дня в Україні і навіть у плані державних символів, правда ж? От ми всі ці 30 років незалежності постійно, на початку проголосивши, які ми державні символи маємо, тим не менш ми постійно до цього питання повертаємося. І тоді, коли ухвалювали Конституцію, і пізніше навіть, і тепер збираємося повернутися із ухваленням нового державного герба. Я не можу не сказати про те актуальне, що стоїть у нас на порядку денному. Адже ми розуміємо, що невдовзі наш тризуб, який абсолютно лаконічний, який досконалий, і один із найкращих гербів у світі, може стати з дуже своєрідним обрамленням. То чому ми не можемо 30 років визначитися навіть із державними символами? Мені видається, що дійсно те, що говорили старші колеги, оця от подвійність, скажімо так, чи цей симбіоз комуністично-націоналістичний, якщо так можна сказати, звичайно, то він з одного боку давав нам певні переваги в той момент, з іншого боку зумовив оці всі складнощі нашого подальшого зростання. Бо насправді, коли йдеться про події 24 серпня 91 року, коли була проголошена незалежність, то відбувалася досить цікава історія. Насправді, на межі чи згодиться комуністична більшість проголосувати, чи не згодиться. Коли ми готували фільм про незалежність до ефіру, який от відбудеться 23-24 серпня, ми намагалися зрозуміти, чи могли б бути взагалі якісь альтернативні сценарії. І в нас весь час було відчуття, що такі альтернативні сценарії могли бути, і, можливо, це могло дійти і до якогось навіть конфліктного розв'язання в той день. Але в результаті вистачило мудрості усім сторонам, щоб дійти до компромісу. І, по суті, це день, який починався, по суті, з конфлікту, тобто є комуністична більшість, без голосів якої неможливо проголосувати це рішення. З іншого боку, є порядок денний, який більшості нав'язує Народна Рада, демократичний блок депутатів. І це призводить, врешті-решт, до того, що утворюється
те, що сьогодні називають win-win situation, да? Тобто ситуація, коли перемогли усі, бо всі в результаті отримали українську незалежність, яка стала фундаментом для подальшого зростання, але водночас і для подальших проблем. Бо те, що хотів, наприклад, зробити Володимир Борисович Гриньов, заступник голови Верховної Ради, це пакетно проголосувати заборону комуністичної партії, проголошення незалежності. Ясна справа, що тактично, що стратегічно він був правий, тактично тоді це ставило під сумнів взагалі голосування за незалежність. І відповідно тоді, коли не вдалося заборонити комуністичну партію якоюсь постановою Верховної Ради, а відповідно засудити комуністичний режим в такий же самий спосіб, призводило до того, що необхідно було крок за кроком іти до цього рішення дуже поступово і дуже повільно. В результаті комуністична партія відродилася і в 96-му році заблокували прийняття Конституції для того, що в тому числі через питання символів, в тому числі через питання, от щоб тризуб в чистому вигляді їх категорично чомусь не влаштовував, його треба чимось було обрамити. Ну і в результаті знову-таки спромоглися на певний компроміс, відклали, по суті, насправді це питання до кращих часів. Ну, от чомусь тепер чинна влада вирішила дістати з могили цей мертвий компроміс і зробити з нього ну, частину якогось політичного піару, вочевидь. Ну, справді, і ви, панове, згадуєте ту комуністичну більшість, та, ви всі згадуєте, тому що справді вона тоді не давала зробити якісь такі швидкі реформи. І саме про декомунізацію наступне відео, від якого я хотіла би відштовхнутися, говорячи про той міф, який теж впродовж 30 років панував в Україні. Але спершу давайте глянемо, якою була декомунізація у 91-му, а потім 2014-му. От ми побачили, як відбувалася декомунізація, яка була розпочата у 91-му році, але, по суті, повністю проведена уже з 2014 року. Ми всі дуже добре пам'ятаємо той ленінопад, який відбувся. Ну і тривалий час ми говорили про те, що от, мовляв, не провели реформи, не провели декомунізацію, і тому не рухалися вперед. І тривалий час в Україні панував один міф, який мені особисто видавався дуже якимось таким дивним. Але от багато хто любив говорити, та, мовляв, в Україні немає національної ідеї. Відштовхнулася Україна від комуністичних часів, а от національної ідеї тепер немає. От декомунізацію вже навіть зрештою провели, а національної ідеї і досі немає. То є у нас національна ідея чи немає? І чому такі міфи нам нав'язують? Ну, вони будуть нав'язуватися, доки буде у нас серйозний опонент, найважливіший опонент, який розв'язав нам не один десяток воєн, і яка триває по сьогоднішній день. Це Росія. Це російська ідеологія, це російське бачення себе як домінантну силу на загальному просторі. А в чому полягає українська національна ідея? Бути собою. Як і кожному етносу, як і кожній нації, бути собою. А це бути категорія свободи,
соборності, тобто єдності, сумлінності. Ну, можна ще додавати на «С» багато речей, які лягають у це гніздо. І тому, коли ми кажемо про те, що інше можна, а вам ні, інше можна, а вам ні, ви давайте дам двоязичий, наприклад. Всі кажуть, хай буде двоязичий. Але ніхто із тих опонентів української мови не вивчає. Вивчіть спершу українську мову, вдавайтеся до неї, а потім буде двоязичіє. Бо всі розуміють російську мову, але йдеться про зовсім інше. Я так розумію про фундаментальні речі. Нам відмовляли в праві з часів Катерини, коли переписали історію, і коли нас підверстали завдяки теж українцям, Феофана Прокоповича, тут треба згадати за часів Петра І, коли він украв нашу назву, і нам треба було б робити і зараз не гербом займатися великим, а двома поправками у Конституції. Україна – держава, це Україна-Русь, держава Україна-Русь. Ми тоді, ми не могли цієї нав'язати більшості комуністичній, про яку згадує Юрій Іванович. Ми не могли тоді нав'язати їм дуже важливого принципу, що Україна відновлює державність. Це те, що ми казали Кравчуку. Ти пригадуєш, Юрій Іванович? Ми їм казали відновленням, бо ми не створюємо. Ми були, у наша історична тяглість до християнського періоду. І плюс християнська разом із Володимиром Великим. Це все наші складові. Так само, як і складова. Ніхто не каже про те, що складову. Куди в нас пропало 300 років? А це коли ми були у складі федерації Литовсько-Польського князівства. Київське князівство, яке зберігало свою назву аж до 19 століття. Слухайте, ну це ж речі, які... Чому нас позбавили цього права? І тому, коли ми кажемо національна ідея, це справедливість. Ось важливіший, найважливіший пункт. Цієї справедливості ще до нас не було. Ні в жодному вимірі. Коли кажемо мовний, культурний, економічний, географічний простір, історичний вимір, це все є складові того, що називається національна ідея. Національна ідея – це, ще раз кажу, бути собою. А якщо мені відмовляють по сьогоднішній день і кажуть, ну ти же, ти брат, ну молодший брат. Ну та концепція Путіна – це фактично расова, я б сказав, расистська концепція, яка позбавляє нас право на майбуття і на самих себе. Оце є найважливіше сьогоднішній зовнішній виклик. Але він пов'язаний з тим, з вам червоним і синім кольорами, які присутні сьогодні у свідомості дуже багатьох, хто не приймає Україну. Безумовно, і також із подальшими подіями, тому що коли ми чуємо такі міфи про те, що, от, мовляв, України немає національної ідеї, та це часто для чого відбувається? Це служить певним виправданням відсутності якихось дій, якихось реформ, якихось впроваджень, якогось поступу вперед. Я думаю, що це, Павло Михайлович, абсолютно правий. Це все наративи російської пропаганди державної у боротьбі проти української державності. Це та ж сама інформаційна війна, яку Росія веде з перших днів проголошення незалежності. І якщо говорити про національну ідею, то хочу спростувати це твердження дуже потужною програмою, яка називається «Програма українського державотворення», розроблена Народним рухом України. І Павло Михайлович брав участь в її розробці, і я брав участь в частині національної безпеки. І найкращі економісти брали участь у розробці цієї національної української ідеї. Концептуально кращої програми до сьогоднішнього дня я не бачив. Попри те, що 6 років в уряді, я приймав кожного року програму у Верховній Раді. І от, що важливо в цій програмі? Це опертя на українське коріння. А воно починається, до речі, знаєте, навіть не з Україна-Русь, а з Трипілля. Тому що все звичаєве право українців ось там закопано. Це господарювання на своїй землі, це самоврядність. Це не треба ніякої там поліції, міліції. Самоврядність панувала. І саме головне – це
цивілізаційні прориви у вигляді унікального землеробства, яке вже через сівозміну могло продовжуватися там десятиліттями. І от, повертаючись уже до сучасної України, що наші економісти пропонували економічну політику, яка б вбирала в себе національну ідею? І створення в Україні замкнутих циклів виробництва готової продукції з великою доданою вартістю. І таким чином ми могли охопити мінімум 60, максимум 80% виробництва готової продукції, що споживається українським ринком. Такий тип економіки – це найбільш стабільна, найбільш ефективна, найбільш грошовита економіка. Те ж саме щодо, я займався питанням енергетичної безпеки, по енергетичній безпеці. Для чого нам купувати в Росії було газ і нафту до сьогоднішнього дня? Та в нас власних покладів ось отак, енергетичних. Це і уран на 300 років, це і кам'яне вугілля, це, до речі, і той же газ, і нафта, тільки на більших глибинах. Тому, якщо говорити про національну ідею, вона була розроблена досконально у програмі, яку ми представили владі, на чолі з Кравчуком, президентом. Вони на нас подивилися, посміялися і зайнялися олігархізацією України. Отже, це міф, який просто українці не знають, що він давно спростований, але на інформаційному рівні, знову ж таки, Павло Михайлович тут абсолютно правий, на інформаційному рівні ніхто він далі залишається в інформаційному полі. Ці речі. Олександра, в цьому фільмі і також взагалом впродовж багатьох досліджень, правда, ти ж досліджував і ті міфи, які з'явилися на зорі незалежності тоді, коли Україна просто виборювала собі незалежність. Вони з'явилися саме тоді. І ось цей міф про національну ідею і про інші речі, там, про українізацію, про всі решти речей. Вони коренями ростуть із 90-х? Ну, не тільки. Але коли йдеться про національну ідею, про те, про цей міф, що у українців немає національної ідеї, ну, я б хотів, звичайно, це заперечити. Бо якраз національну ідею сформулювала Народна Рада от в ці дні, і вона звучить дуже просто. Це незалежна, демократична, заможна Україна. Це є національна ідея. Вона має всі складники. Тобто демократія не може не бути справедливою. Тобто авторитарний режим не здатний забезпечити справедливість. Він може тільки несправедливість продукувати. Демократія є відповіддю на цей виклик. Знов-таки, ринкова економіка замість командно-адміністративної економіки здатна була забезпечити відповідний рівень добробуту для українців. І коли от ми сьогодні порівнюємо, що було тоді і що відбувається зараз, я весь час нагадую просто економічні показники тодішні і теперішні в Україні. Якщо, наприклад, в СРСР середнє, там, вибачте, такі речі, як врожайність зернових, була такою, що за 40 центнерів з гектару давали цього героя соціалістичної праці, а тепер за 40 центнерів з гектара виганяють з роботи, бо середня 46. А тоді було 16-22. Тобто, іншими словами, в нас по цих показниках ми просто почали бути ефективнішими в рази. Тобто, знов-таки, ринкова економіка дала такі можливості, які, знов-таки, тоді були абсолютно неможливі. Весь час на Майдані в ті дні звучала фраза, що в Україні українець має жити найкраще, вочевидь, але водночас росіянин в Україні має жити краще, ніж в Росії росіянин. А єврей в Україні має жити краще, ніж в Ізраїлі. Тобто тут нам є над чим ще працювати, вочевидь. Тобто, скажімо так, виходити на нові економічні показники. Але факт лишається фактом. Оця складова національної ідеї, яка тоді прозвучала, це незалежна, демократична, заможна Україна. Це спродукувала Народна Рада, і вона вже тоді, оця от національна ідея, скажімо так, народилася, тобто міф, що в нас її не було. Більш того, коли йдеться про принаймні два складники цієї національної ідеї, то можна сказати, що вони на 100% виконані за ці 30 років. Взагалі, порядок денний, який тоді нав'язувала Народна Рада Україні, він
на 90% виконаний на сьогоднішній момент. Я вважаю, що це фантастично. Залишилося тільки не заможність. Ну, от, власне кажучи, чому, панове, чому я говорю про міфи, та в цій вже останній годині спецефіру «Ціна незалежності», тому що ці міфи, яким ми дозволяли панувати над собою, ще про один поговоримо згодом, ці міфи визначали наш подальший шлях. І мене, знаєте, цікавило питання, от чому так сталося, та що коли Радянський Союз вже почав розвалюватися, наприклад, Литва одразу пішла туди, куди треба, туди, куди вона хотіла. Чому Білорусь загальмувала і до цього часу зберігається така ситуація? І чому Україна пішла десь посередині між тим і тим шляхом? І тому я пропоную долучити і міжнародний контекст, коли ми говоримо і аналізуємо наш шлях незалежності. Давайте згадаємо криваві події у Вільнюсі у січні 91-го року. Адже коли ми аналізуємо шлях Литви, ми не можемо не говорити саме про це. На той момент Литва вже оголосила про відновлення незалежності. Вона була першою з радянських республік. Ще у 88-му році там був створений рух «Сайюдіс», лідером якого був Вітовтас Ландсбергіс. На виборах «Сайюдіс» здобув перемогу, а Ландсбергіс очолив Сейм. Рішенням Сейму було скасовано приєднання Литви до СРСР, а Союз розпочав економічну блокаду. Проросійські сили тоді закликали навести порядок, і на початку січня на територію Литви було введено радянських спецпризначенців, а перший президент СРСР Михайло Горбачов вимагав відновити Литовську республіку. У відповідь голова Сейму Вітовтас Ландсбергіс закликав литовців відстоювати свою країну. І в ніч на 13 січня радянські спецпризначенці почали штурм телецентру, внаслідок якого загинуло 14 мирних мешканців та один спецпризначенець. Близько 800 людей тоді отримали поранення. Світ різко засудив події в Литві, адже литовське телебачення вело трансляцію, ретрансляцію вели зі Швеції. Отож, світ дізнався про все, що відбувається в Литві, і навіть у Москві відбувся велелюдний мітинг під гаслами «Горбачова убивця» і «Прости нас, Литва». І тільки у 2014 році, вдумайтеся, від 91-го, у 14-му прокуратурою Литви було завершене розслідування, та аж у 19-му році були ухвалені судові рішення. Тоді, у 91-му році, українські депутати від Народного руху були на похороні загиблих у січні 91-го року. І ось та жорстокість Радянського Союзу, яка, мабуть, мала стати запобіжником проти самостійницьких рухів в інших республіках, вона насправді лише розізлила людей. Отож, я нагадала цю всю історію для того, щоб створити, нагадати вам певний контекст, адже я напередодні цього ефіру навмисно записала інтерв'ю із першим головою Сейму Незалежної Литви після відокремлення від Радянського Союзу у 90-92 роках Вітовтасом Ландсбергісом. І маю сказати, що це інтерв'ю мене особисто вразило. Я пропоную його до вашої уваги. Просто зараз ми можемо поспілкуватися із першим головою парламенту Незалежної Литви після її відокремлення від Радянського Союзу Вітовтасом Ландсбергісом. І заради цієї розмови я маю перейти на російську мову. Здравствуйте, професор Ландсбергіс. Здравствуйте. В эти дни мы празднуем 30-летие независимости Украины. Конечно, мы вспоминаем события 30-летней давности. Скажите, пожалуйста, профессор Ландсбергіс, каким образом Литве 30 лет назад, даже чуть больше, чем 30 лет, удалось все-таки вырваться из Советского Союза и вырваться на Запад? Каким образом вам удалось пройти этот путь успешно? Ну, мы вырвались из тюрьмы, и чтобы быть на своем месте, это не обязательно где-то далеко на Западе, просто быть на своем месте среди свободных народов и выйти из этой тюрьмы порабощенных народов. У нас была четкая цель и не колеблющаяся методика по твердому, устойчивому, но принципиально миролюбимому освобождению Литвы от аннексии и под Советской империи.
І ми об'явили, яким путем ми пійдемо. Ми пійдемо путем демократії, создання можливості для народу голосувати за подлинних представителів. І создання можливості для цих подлинних представителів прийняти рішення о майбутньому країни. Були, звісно, можливості зі сторони імперського центру примінити якесь огромне воєнне насилля. Вони на це не пішли, вони прийняли насилля, вони вбивали людей. Вони і прийнялись за терор. Но все-таки ми встояли. І рухнула імперія. От каков був наш путь. Ну, это правда. Ну вот мы смотрим на путь Литвы и в то же время сравниваем с тем путем, который прошла Украина. И, к сожалению, он за 30 лет не настолько успешен. Во многом мы где-то топтались на месте. Почему, вы считаете, так произошло? Почему Украина не настолько продвинулась в своем пути на Запад? Как вы считаете? По-моему, в обществе, в украинском обществе в целом, не было такой устремленности быть страной демократического типа, если хотите, западного, европейского типа. Было желание чуть-чуть освободиться от московского диктата. Но не больше, а нужно было больше. Нужно было стремление войти или вернуться в сферу демократического пребывания с собственным народом и среди других народов. Тут Украине не хватало четкой и идеологической программы. Была некоторого рода политическая программа. Большей автономии от московского центра. Но не было идеологической программы строить иное общество. Общество свободных людей. Вот поэтому Украина опаздывает и очень потеряла много и времени, и возможностей, и жертв, жизни людей и так далее. Но сейчас Украина на правильном пути. Если она не свернет с этого пути, если ее не сломают внешние силы, прежде всего Московская империя, то Украина сыграет огромную роль в истории Европы и человечества. Вы так считаете? Но чтобы это не случилось, имперский враг предлагает все усилия и все зверства. Ну вот нападки со стороны Москвы, они продолжаются, причем не только по отношению к Украине, но даже по отношению к Литве, которая уже 30 лет очень четкую позицию занимает насчет своей независимости. Я видела в российских медиа до сих пор очень много манипуляций насчет тех событий, которые произошли во время штурма телебашни в Вильнюсе в 1991 году. Как вы считаете, когда прекратятся вот эти манипуляции Москвы по отношению... Они прекратятся, когда Россия станет нормальной страной. Или когда России не станет вообще. Вот перед ней эти две возможности. И вряд ли она решится стать нормальной страной. И, наверное, будет приносить несчастье всем и быть несчастьем для Европы, пока не рухнет окончательно. В таком случае, как Украине продолжать противостоять России и все-таки отстоять свою независимость? Да, если пока Украина противостоит этой злостной имперской России, Украина отстаивает человеческую цивилизацию. И, по-моему, Украина крепнет на этом пути.
И это бесит московских диктаторов. И поэтому возникает тоже опасность, что они с отчаяния могут стать безрассудными и начать какую-то войну. Но тут мы за них не подумаем. Они должны думать сами и думать именно головой, а не желчью. И последний вопрос, профессор Ландсбергис. Какой ваш прогноз? Как удастся ли нашим странам, Украине, Литве, все-таки и в дальнейшем противостоять России? Ну, это экзамен, знаете. Удастся ли выдержать экзамен? Ну, мы верим, что удастся. Поэтому мы и стоим на этом пути. Но что будет? И какие еще средства и движения может применить эта безрассудная сила, мы не предскажем. Но надо быть готовым ко всему. Даже к военному противостоянию и сопротивлению за свободу. Большое вам спасибо за этот разговор, за это інтерв'ю. Я нагадую, що з нами на зв'язку був професор Вітаутас Ландсбергіс, перший керівник Незалежної Литви. Ну що ж, я не випадково дала цю розмову і нагадала про ті події, які відбувалися в Литві, тому що іноді буває, що зі сторони видніше. І зараз, коли ми говоримо про ті міфи, які були у перші роки незалежності, які ми зберігали впродовж 30 років незалежності, звичайно, ми не можемо сказати про один найголовніший міф, який дав назву цьому марафону, цьому спеціальному ефіру. Про те, що, мовляв, незалежність на нас звалилась не з неба і далася нам задарма, і тому навіщо нам взагалі ота незалежність? Панове, дуже мало часу залишається до завершення цього ефіру, але я хочу запитати вас про те, якою була справжня ціна незалежності? Якщо говорити, пані Наталю, про професора Ландсбергіса, якого я особисто добре знав, знаю, і контактів немає, бо бував на їхніх святах, вони завжди запрошували на всі свої національні події. І це дуже важливо, щоб ми солідарні. Але є одна неточність, яку я хотів би просто принагідно уточнити, бо коли він каже, не було тієї сили, не було тієї ідеї, тієї ідеології, ідеологія була сформована сторіччями. І ми не просто перейняли її, вона присутня так само, як сьогодні в воїнах, які захищають напередку, як кажуть, на сході України, Україну. Вона присутня, і вона є уже в нових поколіннях, і вже ніхто її не витравить в жоден спосіб. І ця неточність мусить бути усунута, тому що ми не могли всі ті кадрові проблеми, які накопичилися, вирішити в Верховній Раді, згаданою вже Олександром, Народну Раду, бо Народна Рада – це таке ефемерне утворення, по суті, це був Народний Рух України. Він був рушійною силою, він виробляв програми, як сказав Юрій Іванович, він наснажував, він давав програми і все. І коли Юрій Іванович каже, майже на 90% виконано, на мій погляд, набагато менше, але справа не в тому. Маємо завершити. Що у нас є найважливішим проблемним? Те, що світ не розуміє, що не можна за рахунок когось будувати своє щастя. Як це роблять сьогодні німці разом із французами, не давши нам ПДЧ, за часів Ющенка, сьогодні позбавляючи нас прав, вони себе прирікають на інвазію московську, як це вже було не один раз в історії. Уроки сторічної давності повторилися, але в іншому вияві, коли Гітлер прийшов і приймав парад на Єлісеївських полях. Пане Павло, не встигну дати слово пану Юрію, вибачте. Я хотів би сказати, що рух України до незалежності відбувався століттями. І українці заплатили за свою незалежність, можливо, чи не найбільше з усіх народів, які боролися за свою незалежність. Просто люди не знають української історії. Росія дійсно всю цю історію забрала від нас і трансформувала в історію своєї
імперіалістичної політики. А щодо прикладу Литви, я в Литві був у лютому після цього. І з Ландсбергісом ми детально обговорили, який має бути шлях України. Він дав дуже багато цінних порад, яким я і до сьогодення керуюся. Дякую, пане Юрію. То яка ціна незалежності? Ціна української незалежності – це майбутній розпад Російської Федерації. Тобто вона живе в кредит у майбутнього. І коли Віталтас Ландсбергіс в 88-му році сказав журналісту Віталію Портнікову, що ми не отримаємо незалежність, допоки не буде зруйнований СРСР, це означало, що вони, литовці, зруйнують СРСР. В Україні рано чи пізно з'явиться лідер, який зможе сказати, ми зруйнуємо Російську Федерацію. Що ж, дякую за ваші оцінки і за ваші коментарі, панове. Павло Мовчан, Юрій Костенко, Олександр Зінченко. І вже на завершення хочу сказати, що це був спецефір «Ціна незалежності». Він названий так не просто так, а для того, щоб нагадати, що ще до проголошення, до відновлення української незалежності уже справді була заплачена величезна ціна. Ціна життями борців за незалежність. Також багато людей опинилися в тюрмах. І так далі, і так далі. І ви знаєте всю цю історію. Але також ми продовжуємо платити ціну незалежності до сьогоднішнього дня у російсько-українській війні, відстоюючи наші кордони і нашу незалежність. Тож давайте шанувати і цінувати ту свободу і загалом ті свободи, які ми маємо. Адже тільки тоді, коли ми цінуємо, ми це зберігаємо. Тож, слава Україні, героям слава, бувайте!